Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. 600 пар жіночого взуття принесли тернополянки на театральний майдан міста. У такий спосіб вони долучилися до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», розповіла ініціаторка акції Яна Шкуратова. За її словами, за допомогою акції хочуть привернути увагу суспільства до насильства над жінками. Акцію розпочали з прослуховування аудіозапису з історіями жінок, які зазнали насильства. Одного дня, коли чоловік був на роботі, Оксана зателефонувала до мобільної бригади у своєму місті. Номер підказала знайома, коли побачила мене в один із тих днів, коли мій чоловік був не в гуморі, розповідає жінка. Тернополянка Юлія Гочанська принесла 4 пари взуття. Щоб підтримати жінок, які стикаються з насильством у сім'ї. Ініціаторка акції Яна Шкуратова розповіла, що символізує жіноче взуття та як його збирали. Кожного року в Україні гине від насильства близько 600 жінок. І таким чином ми хотіли візуально показати масштаб цієї проблеми. Мені вислали навіть з Івано-Франківської області цілу сумку жіночого взуття. Фонд добрих людей дуже багато нам привіз. І люди, я бачила, що підносили. Під час акції тернополянкам роздають брошури. В них написано, куди звертатися, якщо вони зазнали насильства або ж стали його очевидцями. В поліцію в першу чергу 102 телефонувати. Так само можна звертатись на гарячу лінію з попередження домашнього насильства, управління сім'ї та молоді Тернопільської ОДА. Якщо людина постраждала фізично, то звертатися, звичайно, до лікарні та поліклініки, звертатися до центру соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді. Буквально за 3 хвилини. За цей час студенти в кожній сім'ї відбувається насилля, якщо навіть не фізичне, все-таки моральне, психологічне. Але ми це вважаємо як буденність, ми до цього звикли. Але насправді воно настільки впливає на наш стан, на наші емоції і на наше життя, що сьогоднішня акція вона підкреслює важливість даного питання. До акції також долучилися 15 членкинь Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія». Очільниця осередку Оля Шахін розповідає, жінки, які зазнали насильства, можуть звернутися до їхньої організації. Вже було 3 звернення, каже Ольга Шахін. Звертаються переважно жінки такі, які не можуть всім розказати. От вдома навіть був такий випадок, що жінка прийшла до нас, її будинок власний. Її чоловік збиває, виганяє її з дому. Вона викликає поліцію, так, поліція приїжджає. Але так, як вона каже, з нею зробили співбесіду і все. Побуття вона немає, того, що немає слідів. А вигнав і вигнав, ну і хто докаже. Справді, вона дала їй підтримку і звернулася в поліцію. І на сьогоднішній день ми готуємо судову справу. Також членкині «Дії» показали соціальний ролик про насильство. Привіт. Я телефон дома забув, а мені треба негайно подзвонити. В поліцію. Ні домашньому насильству. Не будь байдужим. Подзвони. До поліцейських Тернопільщини з початку цього року надійшло більше 4 тисяч повідомлень про домашнє насильство, каже інспектор управління Нацполіції області Дмитро Адамович. За його словами, 3880 з них – це повідомлення від жінок. На ці виклики виїжджає мобільна група. Їхні обов'язки – задокументувати факт адміністративного правопорушення, яке передбачено статтею 173, 2, тобто домашнє насильство. Встановити кривдника, встановити потерпілу особу, при підтвердженні факту домашнього насильства скласти адміністративний протокол, винести терміновий заборонний припис і вжити всіх заходів щодо припинення факту домашнього насильства. Має в санкції статті як штраф, так і громадські роботи, адміністративний арешт. Взуття, яке зібрали на площі, передадуть до соціального магазину «Одежина», каже Яна Шкуратова. Він працює на вулиці 15 квітня в Тернополі з 5 грудня 2017 року. За словами Яни Шкуратової, за цей час цього магазину передали понад 33 тонни речей малозабезпеченим людям. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Всеукраїнська акція «16 днів проти насильства» триває з 25 листопада до 10 грудня, розповів Дмитро Адамович. За його словами, 8 грудня на театральному майдані працюватимуть поліцейські. Вони розповідатимуть тернополянам про насильство та куди звертатися за допомогою у випадку насильства.
У Кременці поліцейські затримали чоловіка, підозрюваного у вбивстві та підпалі. Це 38-річний житель цього міста. Йому оголосили підозру та обиратимуть міру запобіжного заходу, повідомив заступник начальника Нацполіції області Степан Яцух. За його словами, чоловікові інкримінують статтю 115 Кримінального кодексу – умисне вбивство. Йому загрожує позбавлення волі на 15 років. Ним виявився місцевий житель міста Кременця, який раніше відбував покарання за вбивство і інші злочини, неодноразово судимий. Дану особу на даний час затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України і проводиться досудове розслідування. Встановлено, що злочинець по дорозі назад викинув знаряддя скоєння злочину для того, щоб приховати свої сліди, а також одяг, в якому він був, частину заховав і переодівся для того, щоб не впали підозри на нього. Вбивство сталося у Кременці 1 грудня. Поліцейських викликали рятувальники близько 23-ї години. Вони приїхали, бо горів дім загиблого. У будинку пожежники знайшли тіло 65-річного чоловіка. Криміналісти виявили на тілі 80 ножових поранень, повідомив Степан Яцух. 650 тернополянок уже скористалися акцією «Місяць жіночого здоров'я», яка завершиться завтра. За цей час за умовами акції у гінекологів обстежилися майже 112 жінок у лікувально-діагностичному центрі, 225 – у філії жіночої консультації 2-ї Тернопільської міської лікарні на вулиці Замковій, і ще 305 – у філії жіночої консультації на вулиці Купчинського. Про це повідомила заступниця начальника відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення міськради Ольга Ярмоленко. Наша знімальна група побувала у жіночій консультації на вулиці Замковій. Відвідувані в середньому 20 чоловік, найбільше, так як от бачу, веду статистику, було у нас 12 листопада, це 29 жінок прийняли. Є жінки фізично здорові, тобто ми ніякої патології не виявляємо, але загалом є і багато патологій, що виявляється. Це фіброміоми матки великих розмірів, це кісти яйників, про які жінки не здогадувалися. Це, скажімо, різні порушення менструального циклу, ендокринопатії. Тобто це все, що жінка десь щось її турбувало, але загалом, можливо, брак часу, можливо, страх, його також не можна виключати, це все не дозволяло їм прийти. Завдяки цій акції, звичайно ж, це безкоштовно, без черги, вона спокійно приходить, отримує талон, отримує оглядовий набір, це все проходить дуже комфортно. Сьогодні з 9 години до цього часу, скажімо, до 11, у нас було 5 жінок по флаєру, ми виявили одну дисплазію, одну фіброміому, одну мастопатію дифузну і 2 профогляди. Таке, ну, якби здорові жінки. Деякі жінки не були протягом 5 років, деякі протягом 9 років, деякі протягом 2 років не приходять. Нагадаю, під час акції жінки отримують флаєри, за якими можуть безкоштовно отримати гінекологічні набори для огляду та без черги обстежитися у гінеколога. За словами ініціаторки акції, депутатки Тернопільської міськради Надії Шоломийчук, на проєкт з міського бюджету депутати виділили 50 тисяч гривень. Профогляд за флаєрами жінки можуть пройти ще завтра з 8 до 12 години. У Тернополі відбувся фестиваль творчості дітей з інвалідністю «З вірою у майбутнє». У Подолянах провели майстер-класи та концерт. Фестиваль організували, щоб допомогти розкрити таланти дітей, розповіла співорганізаторка заходу Оксана Гоменюк. Захід провели до Міжнародного дня людей з інвалідністю, який відзначають сьогодні. Ми на фестивалі для дітей з інвалідністю «З вірою у майбутнє». За цим столом майстриня Галина Михальська вчить дітей бісероплетінню. У нас є такі кульки, ми плетемо на них сіточку, потім ми її одіваємо, зв'язуємо і виходить така кулька новорічна. Ольга Петрук на фестиваль приїхала з Вишнівця, з Бараського району. Можна навчитися багато всього, чого ти ще не вмієш. Так, то я вдома собі пробую, бісером вшиваю картини, виходить. Я роблю отак. Тут треба взяти пінопластовий шарик і обивати його вовною. І
потім таким самим чином скручувати вуха, очі, ніс. Матір Давида Андрущука Алла – голова Кременецької громадської організації «Зоря надії». Каже, з Кременця на фестиваль приїхали 44 дитини з інвалідністю. Це для нас щось таке нове, знаєте, спілкування з дітками, з батьками, знайомства нові, нові можливості для наших діток, щоб вони побачили, що можна робити. Організаторка заходу Олена Коваль розповіла, учасників близько 300, майстер-класів – 10. Прозотворче мистецтво, і ліпка пластиліном, і квіткотворення у нас вже є. Діти обирають, що їм більше до вподоби, що їм більше до душі, і розсаджуються по локаціях. Кирило Богданюк з Кам'янця-Подільського Хмельницької області. Каже, НКУ-стикою, малюванням восковими олівцями і праскою займається 6 років. Насправді я з самого дитячого будинку. Одного разу до нас приходила жіночка, волонтерша також, і вона показувала цю техніку. Мені стало цікаво. Я перші тижні приходив, вона мені відмовляла, казала, ні, у тебе нічого не вийде, ти подивись на себе і взагалі, що ти можеш цими руками робити. Третій тиждень, вже десятий тиждень. І після того ми вже знайдемо, давайте так, якщо зараз беру праску в руки і вона мене падає, або я отримую опіки, то я більше ніколи не беру цю праску. Діана Ярошенко, Марта Журавель, новини на Суспільному, Тернопіль. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині, а також більше матеріалів переглядайте на нашому сайті. До зустрічі о 19-й.